В долині була і сцена, і то все, і там той так, був такий зал великий, а потім там до залу, до дверей, отакі очінки були. До дверей була на салю, були загороджені, бар'єр такий був. Було дерево, з дерева така, такий, і тут штахета такі були, отакі вузенькі, отакі і то назвали за бар'єром. І то як була вистава, то там хто брав сидячі місця, то були на салі. А хто брав стоячі, то за тим бар'єром, там щось стояло. Там вже на салю не йшли. То таке було. А були крісла, серединою перехід, а звідти були крісла сидячі. Хто в першому ряді, хто в другому, хто в третьому. Отак було, що. То таке воно на той час велике було, правда? Так, то було. Так, нічого, то був файний тоді. І там сцена була, а в сцені вищі так. І там була така будка, і ліг туди суфлір, як хто що забувся, і їм підказував говорити. Бо що вистава. А які там були вистави, не пам'ятаєте? Та різні вчили, різні. Як тобі скажу, то різні, як коли чоловіка. І навіть і концерта, багато концертів, різні співи вчили. Так. А хто там керував в тій читальні, в тій просвіті? Хто керував? Ну, кого вибрали зі села, то так і був. А вон навіть був тим просвітою той Маруськи Лободової дядько. Був головою просвіти. А як він називався? Василь Лобода? Василь Лобода, так? Так. Так було, багато так, що вони там всі збирали то все, а вчили, ті проби робили то на горі, там була така каютка ще, було розділені на два, там так і було, там так ще і є, розділені на два. Там інша, то хлопці сходили ввечері, там газети читали, там таке собі перебендювали. А ті другі, то робили на вчилися на що ті всі вистави.